Лише за два роки, 1932-1933, на території України загинуло близько 4 мільйонів людей. За документами, через хворобу – білковий набряк, а насправді – через голод. За офіційними даними, у роки Голодомору в області загинуло більше 36 тисяч людей. З них 4 тисячі – лише у селі Піски Буринського району. Валентина Кучерова, мешканка села, народилася в січні 1930 року. Була занадто маленькою, щоб мати власні спогади про Голодомор, тож знає про ті часи з розповідей матері. Мати розказувала, що коли ходили вже позажитошних, викачували все. Що було, чи картоха, чи там що, усе вибирали. Все вибирали, ну у їх нічого не бралося. То що нічого було. Олександра Горбач також була дитиною у 33-му році, але знає, як важко було виживати її родині під час голоду. Багато, багато вимерло. Тож ж діти померці, так то якся зіллячком люди остали. Часничок ходили на луги рвати. Як воно тоді родило, так Бог давав. Отакий часник, оце піде. Сестра старша нарве чувал, і щавель, ото щавель із опуцьками. Оце тим тільки жили люди. Очевидців тих подій у селі майже не лишилося, але історики встигли зібрати відомості про страшні роки. До нашого часу дійшли записи актів громадського стану в нашому Буринському Рахсі. Три книги збереглося по нашому селу. І якраз наш колишній краєзнавець Кров'яковська Антоніна Петрівна у 2007 році вона займалася пошуками ось відомостей про Голодомор 32-33 років. І я вважаю, що це її заслуга в тому, що вона розшукала ці книги. Там є записи про події в нашому селі, якраз починаючи з січня 1933 по серпень 33-го, якраз оці записи відображають, наскільки важким, великим був Голодомор в селі. Бо якраз за ці неповні 7 місяців там є записи про померлих 1195 чоловік. Тобто ці неповні 7 місяців. І там немає відомостей якраз про те, що були заховані ще жив вдома, так, про тих людей, які, напевне, ходили в цей час, міняли якісь речі на хліб. Бо, наприклад, наші односельці, коли ми з членами краєзнавчого гуртка ходили опитувати людей, то вони говорили про те, що дуже багато людей йшли, намагалися перетнути річку Сейм і піти на Путильщину. Ось там села Волинцеві, Іванівка, Козлівка, бо йшли відомості звідси, що на Путильщині голод, майже його не було там. І тому ось ці люди хотіли обміняти речі на хліб. Але біля річки Сейм стояли спеціальні загони, які і палили човни, і знищували самих людей. Ті, хто не наважився залишити село, шукали усі можливості для того, аби вижити. Потім самі дивувалися, як це їм вдалося. Навіть дуже важко говорити. Ви знаєте, в нашому музеї зберігається дуже багато свідчень про Голодомор. І там люди говорять, що ми навіть не знаємо, за рахунок чого ми виживали. Ну, якщо говорити про харчові продукти, то це в основному гнила картопля, те, що шукали, можливо, за рахунок того, що в нас великі луги, там можна було знайти і кінський щавель, траву якусь, можливо, сухе опале листя, ну, я не знаю. Так, а взагалі-то буряки, рослини, які залишалися, ось такі. Говорили про затірку, яку варили з шелухи, варили з відрубів. Також говорили про те, що люди якомога, як тільки могли, так і ховали якісь там залишки. Так? Одна жінка навіть згадувала про те, що заховала гарбузове насіння під сукеньку своєї дочки. Кожного року у День трагедії в селі Піски біля меморіалу пам'яті жертв Голодомору збираються представники влади, громадські активісти та звичайні люди зі всієї області. Місце для пам'ятки було обрано не випадково. У часи голоду там ховали померлих. Я взяв оцей силует хати,
Ну, і хай він буде, як кажуть, охороняти вічний спочинок тих нещасних людей, яких тут близько 300 чоловік закопано. Це була яма Омшанник, де зберігали бджіл на зиму. А тоді, коли цю людину, тут Савіночкін жив, коли його розкуркулили, забрали жгулики в колгосп, вони там і пропали всі, яма залишилася, то просто звозили сюди і скидали. І хочу сказати, що коли ми починали в 2007 році будувати, от, і отут ліва сторона, ліва ця стойка, от, десь прокопали сантиметрів 80 і нижня челюсть людська. Ну, прийшлось відступити далі. У роки Голодомору на Сумщині зникали цілі населені пункти, але багато років ця інформація замовчувалася. Лише завдяки зусиллям істориків та дослідників вона поступово стає відкритою. Заступник губернатора Сумщини Тамара Іщенко переконана, забувати цей історичний урок ми, нащадки, не маємо права. Голод став тією біологічною зброєю винищення, і він наніс втрати не тільки демографічні, а він призвів і до морально-психологічних змін у свідомості українців, які донині і гостро відгукуються тим страхом, який живе в людях. І ми чудово розуміємо, щоб побороти цей страх, це давати потрібно правильну, об'єктивну оцінку тих подій, і тільки це може стати запорукою упередження таких страхітливих трагедій на майбутнє. Всі свідчення, записані і не записані, опубліковані і не опубліковані, складають оту жахливу картину Голодомору. 23 листопада, у день 80-ї річниці трагедії, українці запалили свічку пам'яті за загиблими від голоду та вшанували їх хвилиною мовчання.